Итак, дорогі друзі, ще раз. Я голова громадської організації ДАЗ Закарпаття. Підтримуємо тут місцеву громаду, якій надоїло свавілля, ну, можна сказати, штучна робота влади щодо закарпатців, а саме, ми так думаємо, що вони роблять штучний депресивний район. Дороги тут немає. Плюс до того, дивіться, що виходить. Сьогодні свято у нас велике, неробочий якоби день. Ну, день робочий, але люди більш віруючі не роблять. Тобто ліс не возять і так далі. І от вже нам попалися труби, які крадуть нагло. Ці труби повністю без документів. Є документи, але документи лише із Старосамбірського району. А як вони виїжджають з Закарпаття, ніхто не знає. Це знає добре наша влада, і Гройсман нам чеше, що у нас немає бабок на дороги і так далі. Так от, наші гроші.